вечір. В ефірі програма «Гаряча лінія». Сьогодні гість студії, начальник відділу з питань фізичної культури і спорту Миколаївської облдержадміністрації Олександр Садовський. Доброго вечора. Ми раді вітати Доброго вас вечір. На нашій студії. Пане Олександр, ми зустрічаємось вперше в цьому році. Так, хотілося б підбити підсумки року попереднього, яким він був для миколаївського спорту, миколаївських спортсменів, для вас особисто, які досягнення є в Миколаївській області? Минулий рік не був винятковим із всіх. Ми готувалися до змагань, лише, скажімо так, він був винятковий тим, що це був рік Олімпійських ігор. І раз 4 роки наші спортсмени виступають на змаганнях такого рівня і показують свої досягнення. Рік був важкий. Наші спортсмени дуже важко відбиралися до олімпійської збірної, потрапляли, приймали участь у ряді змагань, чемпіонати світу, чемпіонати Європи. На цих змаганнях наші спортсмени з олімпійських і неолімпійських видів спорту здобули 29 золотих нагород, 20 срібних і 21 бронзову. Участь в Олімпійських іграх прийняло 7 спортсменів. Це не дуже велика кількість для Миколаївщини, але виступ був дуже вдалим. Оля Харлан здобула 2 нагороди, у нас було 4 місце. Олена Буряк на веслування академічне в четвірці, Ілля Кваша 6 місце зайняв. Це дуже високі результати, і завдяки цьому Миколаївщина посіла 3 місце серед областей України в виступах на Олімпійських іграх. От ви говорили про те, що важко відбиралися спортсмени для участі в Олімпійських іграх. А з чим пов'язано те, що важкий такий відбір був? Чому тільки 7 спортсменів? Раніше більше було? Раніше було більше, але і склад збірної команди України цього року був найменший в участі в Олімпійських іграх. Це пов'язано з тим, що і багато спортсменів завершили свою спортивну кар'єру, молодь ще не набула того спортивного результату, не здобула ще, що їхні попередники, і не вийшли на той результат, який необхідно показувати на всесвітніх змаганнях. Дуже мало у нас спортивних споруд, у нас застаріле спортивне обладнання, і це все сказується на результатах наших спортсменів. Але, мабуть, ще є і інші факти виступу наших спортсменів на Олімпійських іграх і відбір до Олімпійських ігор, тому що наші паралімпійці виступили дуже вдало. Ви знаєте, що 3 місце збірна команда України паралімпійська здобула і представляли нашу престижне місце. Так, нашу Миколаївщину представляло 12 спортсменів і здобули 12 нагород: 6 золотих, 1 срібну, 5 бронзових медалей. Тому не завжди спортсмени підходять в даний момент до цих змагань так вдало, але на паралімпійських іграх наші спортсмени виступили дуже вдало. Давайте про паралімпійців трохи пізніше поговоримо. Ви говорили про те, що застаріла матеріально-технічна база. А що сьогодні робиться для того, щоб відновити або нове обладнання придбати? І взагалі, чи є в Миколаєві можливість ефективно готуватися? Знаєте, на сьогоднішній день спортивна галузь, спортивне обладнання настільки кожного року йде вперед, що ми за ним просто не встигаємо. Не встигаєте? Не встигаємо. І якщо ми в позаминулому році закупили спортивний інвентар, то в минулому році він вже на світовому рівні вже він, скажімо так, був застарілий. І кожного року його треба обновляти. І в минулому році, і позаминулому році ми купували спортивний інвентар, але не в тій кількості, які він нам сьогоднішній день необхідний. Можливо, не завжди тієї якості, тому що ми завжди гонимося за тим, що давайте подешевше купимо, а дешевше не завжди краще. Тому ми маємо такий результат. Ви знаєте, що цього року ввели в експлуатацію фехтувальний зал. Дуже багато коштів було вложено в цей об'єкт, і на сьогоднішній день цей спортивний об'єкт кращий в Україні саме для виду спорту фехтування.
вкладалися кошти в реконструкцію наших об'єктів, які вже були збудовані ще з часів Радянського Союзу. Це модернізація нашого фізкультурного, ну, дитячо-юнацької спортивної школи на Лазурній 18Б. Наші миколаївці більше знають цей об'єкт як фізкультурно-оздоровчий комплекс. Вкладалися кошти і в ремонт школи вищої спортивної майстерності в минулому році, і ці об'єкти будуть ремонтуватися і в цьому році. Але хотілося б, щоб у нас було таких об'єктів набагато більше, тому що у нас на сьогоднішній день нема плавальних басейнів, немає ігрових площадок, не вистачає у нас спортивного обладнання для того, щоб наші спортсмени, діти, які приходять займатися спортом, ну, не завжди ми можемо їх забезпечити всім необхідним. Якщо ми сьогодні кажемо про те, що для спорту вищих досягнень ми ще щось купуємо і, ну, є можливість наших спортсменів виступати, то саме для дітей, ну, найбільша проблема на сьогоднішній день – це забезпечення спортивним інвентарем і формою. Але ж якщо ми говоримо про молодь, то як ефективно, як підготувати дітей до того, щоб вони ефективно виступали на тих самих Олімпійських іграх, на змаганнях всіх рівнів? Це якесь таке замкнуте коло. Ну, не зовсім воно замкнуте. Знаєте, вихід є завжди. Тому що, ну, по-перше, на сьогоднішній день і батьки дуже багато вкладають своїх дітей. Якщо вони хочуть, щоб їхні діти росли здоровими, то вони турбуються про те, щоб їхні діти займалися спортом. Тому що, ну, ми знаємо, що на кожну гривню, вложену в спорт, це економія на лікування 8 гривень. Так? Тому сьогодні батьки вже про це задумуються і також допомагають своїм дітям, щоб вони займалися спортом. Купують спортінвентар, купують спортивну форму, допомагають дітям приймати участь у змаганнях. Хоча, ну, на сьогоднішній день і в міському, і в обласному бюджеті є кошти на те, щоб наші спортсмени виступали на чемпіонатах України, на обласних змаганнях. Але, знаєте, от ми кажемо так, ну, їде сьогодні збірна команда області з якогось виду спорту, ми маємо кошти на фінансування кращих 8 спортсменів, а можливість прийняти участь в цих змаганнях мають 20-30 спортсменів. Ці недостаючі кошти якраз за рахунок батьків сьогодні і використовуються для того, щоб наші спортсмени приймали участь в змаганнях. А скажіть, будь ласка, чи є в Миколаївській області зірочки такі от, які б змогли виступати так, як Харлан, як Кваша? Як ви взагалі відшукуєте таку талановиту молодь? Ну, це вона нас сама відшукує, ця талановита молодь, тому що, якщо раніше, чесно кажучи, да, дійсно було так, що кращих дітей відбирали до дитячих юнацьких спортивних шкіл, то сьогодні їх просто набирають. Тому що, ну, по-перше, дітей стало менше, спортивних шкіл стало менше, і програма наша, яка на сьогоднішній день працює, розвиток фізичної культури і спорту, не завжди може забезпечити наших спортсменів всім необхідним, щоб вони займалися спортом. Але у нас збереглася тенденція наших тренерів. Ми зберегли свого часу тренери, і це якраз ті люди, які роблять спортивний результат не завдяки чомусь, а всупереч цьому. Тому що тренер, який сьогодні, він і тато, і мама, і доктор, і, ну, взагалі все для того спортсмена, якого він тренує, і авторитет для цього спортсмена завжди в нього, у тренера, більший навіть, чим у батьків. Я це знаю по собі, тому що я дуже поважав своїх батьків, але якщо мені тренер сказав свого часу зробити отак, а не так, як сказав тато чи мама, я слухався більше свого тренера. Тому і а результати... чого це так? Не знаю, чому це так, але от тренер завжди більше авторитетний, чим, ну, можливо, не у кожного, але не дивлячись на те, що я дуже поважаю і любив своїх батьків, я все-таки, ну, це персонально я про себе кажу. Можливо, авторитет. Так. Мав авторитет тренер. І в Миколаївській області збереглись такі тренери, які можуть бути сам дійсно авторитетом для спортсменів, так? Ну, якби не було таких тренерів, у нас би не було таких результатів, тому що область не дуже велика, населення не дуже велике, фінансовий потенціал не дуже великий, але область займає 5-те місце в Україні по спорту вищих досягнень. От скажіть, будь ласка, ну, наскільки я розумію, найбільше досягнень саме в Миколаєві, так? А якщо говорити про районні центри або маленькі якісь населені пункти, чи є можливості, перспективи для юних спортсменів звідти вийти на більш високий рівень? Ну,
Ви правильно замітили, що саме більше спортсменів, звичайно, з міста Миколаєва, тому що і населення більше, і дітей більше, і можливостей більше. Але в нас є такі районні центри, як Первомайськ, де функціонує дуже потужна дитяча юнацька спортивна школа, і звідти вихідці і важкої атлетики, і велоспорту. Завжди цей район давав таких спортсменів дуже гарних, талановитих і перспективних. Баштанка, Очаків, міста, які мають і спортивну базу, і фінансовий ресурс, і звідти завжди виходять спортсмени. Але дійсно на сьогоднішній день у нас не використовується той потенціал саме сільської молоді. Там діти і зазвичай і фізично здоровіші, і більш привчені до важкої праці, але тому що спорт – це дуже важка праця. Це над собою, в першу чергу. І над собою, в тому числі, так. І якщо ти не будеш важко працювати, ти ніколи не здобудеш результатів. Але саме сільська молодь сьогодні у нас практично не використовується. Ми їх не заігруємо, тому що немає сьогодні в районах, в багатьох районах навіть немає у нас відділу з питань фізичної культури і спорту. І ще діти, які навчаються в школі, ще якось за ними є якась опіка. А вже старші, хто закінчив школу, взагалі їх ніхто не бачить і ніхто їм не займається цими дітьми. А якщо говорити про перспективи, треба ж звертати увагу на таку молодь, в тому числі, чи є перспективи, що з'являться, якщо не відділи, а хоча б якісь секції, які б займалися. Секції є, я вже сказав, секції є, спортивні школи є. В кожному районному центрі у нас сьогодні є дитячо-юнацька спортивна школа. Але в цій школі займаються діти до 18 років. Старші можуть в цій школі знаходитися, якщо вони навчаються в вищому учбовому закладі. Але всі вищі учбові заклади практично знаходяться в місті Миколаєві. Тому і якраз діти там спортом займаються лише до 18 років, а далі ними ніхто не опікується. Тому необхідно, щоб в кожному районному центрі, в кожному селі, селищі був фахівець галузі фізичної культури і спорту. Будуть там ці фахівці, вони будуть давати поштовх, будуть займатися цими дітьми, вони будуть вимушені відпрацьовувати свою заробітну плату і якось задіяти цих спортсменів, цих дітей для заняття спортом. А знаєте, як у нас кажуть, завжди не вистачає коштів. От на все у нас, на соціальний захист, на охорону здоров'я, на науку, завжди у нас кошти є. А спорт – це така залишковий… На молодь. На молодь, на спорт, так. Да. Це залишковий такий, є гроші, будемо щось робити, нема, значить ми будемо скорочувати фахівців саме цієї галузі. А взагалі як справи із фінансуванням? Які перспективи відкриває для вас бюджет цього року? Ви знаєте, з кожним роком у нас фінансування збільшується кожного року. І цього року не виняток. У нас в цьому році більше 34 мільйонів виділено на фізичну культуру і спорт. Але ми чудово знаємо, що збільшився фонд заробітної плати. Ми знаємо, що збільшились комунальні послуги. І кошти, які у нас, навіть ті, що збільшились на учбово-спортивну роботу, то проїзд піднявся, проживання в готелях піднялося, горюче-мастильні матеріали піднялися в ціні. І навіть при тому, що в нас кошти збільшилися, то покупна можливість наших цих коштів не дуже багато збільшилась. І заходи, в яких ми приймали участь, також не набагато збільшиться в зв'язку з тим, що якраз пройшов такий ріст цін. Ви говорили про те, що в Миколаєві немає плавбасейнів. Вони є, але їх не вистачає, навіть ті, що є, вони не функціонують так, як треба. Я саме про це хотіла сказати, що на початку вересня я зі своєю дитиною, він заважав займатися плаванням. Ми пішли в плавбасейн, в спорткомплекс «Заря». Стільки дітей, стільки бажаючих було, що навіть тренер був вимушений відсівати дітей, там когось взяли, когось не взяли. Взагалі, яка ситуація? Чому? І ситуація з плавбасейном, який знаходиться в мікрорайоні Соляні. Теж наприкінці року були проблеми якісь, чи вирішені вони вже на цей час, і чи працює заклад так, як мав працювати?
Ну, цей басейн, дійсно, в ньому є проблема, тому що він працює лише, коли включається централізоване отоплення. І підігрів басейну йде саме від централізованого підігрів води. Так. І цього року, до тих пір, поки не набралась та температура, яка необхідна для того, щоб діти могли там тренуватися, в цей басейн нікого не запускали. Більш до того, там була ще і проблема з самою ванною. Свого часу, коли проводили капітальний ремонт даху в цьому приміщенні, пошкодили ванну басейну. Після того, як з неї злили воду, був ремонт, її відремонтували. Після того, як злили воду, для того, щоб також відремонтувати саму чашу, появилися тріщини. На сьогоднішній момент ця проблема ліквідована і басейн працює. Але в штатному режимі. Так. Але максимум він буде працювати до квітня місяця, а знову потім зупиниться з зупинкою опалювального сезону. А чому тоді плавбасейн Заря інакше працює? Він раніше почав працювати. З чим це пов'язано? Заря на сьогоднішній день взагалі не працює, тому що в них аварійна ситуація також з чашею. І до тих пір, поки вони не проведуть капітальний ремонт, цей басейн працювати не буде. Але для того, щоб басейн працював круглий рік, треба мати автономне опалення. І тоді басейн буде працювати круглий рік. А скажіть, будь ласка, повернемось до того басейну. Претензії до керівництва були, з чим це пов'язано і чи вирішені вони на даний момент? Ви знаєте, цей басейн, він якраз є власністю Міністерства освіти України. І керівництво призначається звідти. Керівника призначили, він собі тут працює, його ніхто не контролює. Ми не маємо права його контролювати, тому що це не наш заклад. А з міністерства дуже рідко приїжджають і звертають увагу на те, як тут працюють люди. На сьогоднішній день там взагалі немає керівника, є виконуючий обов'язки, бувший бухгалтер цього закладу. І до тих пір, поки не буде там керівника, він так і буде в такому режимі незрозумілому працювати. А взагалі, от весь комплекс, який там знаходиться, і стадіон, і фехтувальний зал, і плавбасейн, взагалі було б правильно, якби його було передано в комунальну власність міста Миколаєва. Тому що кошти на утримання виділяються дуже маленькі. Керівництво взагалі не звертає увагу на те, що цей об'єкт є. На сьогоднішній день ми орендуємо в цьому приміщенні для своєї школи практично все, крім басейну. Зал для важкої атлетики, зал для боротьби, зал для боксу. І якби ми сьогодні там не сплачували комунальні платежі, то взагалі не було б зрозуміло, якби він функціонував, цей заклад. Ви говорите про стадіон і фехтувальну школу. Це той комплекс, який знаходиться на території парку. Так? Так вже. В якому стані він сьогодні? Про школу ви вже сказали, але так, коротенько. В якому стані сьогодні стадіон? В якому стані інші об'єкти? І чи є перспективи, що, може, не найближчим часом, але незабаром відбудеться якось урочисте відкриття стадіону, наприклад? Стадіон практично він готовий для використання. Сам стадіон, ігрове поле футбольне і легкоатлетичні доріжки, вони готові. І на них уже сьогодні можна тренуватися. Не введений в експлуатацію цей об'єкт, тому що не завершено приміщення, адміністративне приміщення. Не підключене отоплення, освітлення, і тому подібне. За цей об'єкт із забудовником не розрахувалися в цінах минулого року, якщо мені пам'ять не змінює, більше 20 мільйонів гривень. Чого собі? Так, кошти, які необхідно лише за те, що вже виконані роботи. І ще необхідні кошти для того, щоб завершити ці роботи. А стадіон дійсно один з кращих в Україні з синтетичним покриттям. Бігові дорожки таких у нас на сьогодні в Миколаєві і в області взагалі немає. Центральний стадіон, на якому сьогодні тренуються наші легкоатлети, він також має гірший стан, чим ці доріжки, які на сьогодні на стадіоні в парку Перемоги. Тому дуже б хотілося, щоб цей об'єкт вели в експлуатацію і на ньому могли тренуватися наші спортсмени.
Але в зв'язку з тим, що не вистачає коштів на те, щоб розрахуватися і добудувати, ми сьогодні маємо таку не зовсім гарну ситуацію. Знаєте, якщо в будівлі, наприклад, ніхто не живе, вона потрохи руйнується. Чи не буде так само, чи не може бути так само з цим покриттям, зі стадіоном, якщо його не ведуть в експлуатацію? За ним треба ж доглядати, це ж треба підтримувати в належному стані все. Або так побудували і забули на багато років. Ну, річ в тому, що, наскільки я знаю, то мер міста Миколаєва звертався в Міністерство освіти з проханням, щоб цей об'єкт передали в комунальну власність міста Миколаєва. Якщо в неї буде господар, то, я думаю, і розрахуються за ті роботи, які вже виконані, і добудують цей об'єкт, і введуть його в експлуатацію. А давайте повернемось до фехтувальної школи. Це, наскільки я розумію, сьогодні така і для вашого відділу гордість, і вже змагання там відбувалися. Ну, трохи докладніше, завдяки чому або кому вдалося добудувати і відкрити школу і провести всі вже ці змагання? Ну, ми всі чудово знаємо, що будівництво розпочалося в 2012 році, в 2013 році воно було, в кінці 2013 року воно було зупинено, і два роки практично добудовою ніхто не займався. Але в 2016 році цей об'єкт було внесено до переліку об'єктів, які будуть добудовані за рахунок Державного фонду регіонального розвитку. Держава дала 13 мільйонів на добудову цього об'єкту, місто Миколаїв підтримало і ще додало суму, яку не вистачало, в розмірі більше 5 мільйонів. І завдяки цьому цей зал було добудовано. Я, чесно кажучи, не думав, що до кінця року добудують цей зал, але все-таки головне бажання. Чудо, да, відбулося. Головне бажання. І цей зал був добудований. І вже, ви правильно сказали, вже в цій школі, в цьому залі було проведені перші змагання чемпіонату України. Всім, з ким ми спілкувалися, дуже сподобалося. Великий зал, тепло, зручно, світло. І все для того, щоб спортсмени себе дуже добре почували, в цьому залі було враховано. Давайте ще до однієї теми повернемось, до паралімпійців. Такі високі показники на змаганнях, на Олімпійських іграх, ну це, мабуть, теж всупереч, а не завдяки чомусь. Як ці люди готуються до змагань? І що тут? Матеріально-технічна база допомагає або жага до перемоги? Ви знаєте, тут якраз склалося так, що було все враховано. І були створені умови для підготовки наших паралімпійців. Ну, в частності, наші плавці готувалися, вся збірна команда України, вона готувалася в нашому басейні в Водолі. Майже цілий рік вони були на цій базі, вони готувалися на всі основні змагання, і звідси вони від'їжджали і на чемпіонати світу, і Європи, і на Паралімпійські ігри. І завдяки цьому, ну, те, що на цій базі було дуже зручно, все поряд, і басейн, і харчоблок, і готель, в якому проживали спортсмени, якраз це дало можливість підготуватися дуже вдало до Паралімпійських ігор. Тенісисти наші і фехтувальники, також їм були створені умови відповідні для того, щоб вони могли підготуватися. І кошти були дуже великі вложені і з обласного бюджету, і з державного. І це якраз дало допомогу, дало поштовх той, що наші спортсмени здобули такі високі результати. Ви знаєте, ми сьогодні Південь України, так, дуже у нас тепло, гарно розвиваються літні олімпійські види, паралімпійські, ну, але у нас є і зимові. А де готуються спортсмени? Готуються в основному в Західній Україні, але от буквально на днях закінчився етап Кубку світу, і наш Максим Яровий на цих змаганнях здобув одну золоту, дві срібних і одну бронзову нагороду. Лижні перегони і біатлон. І знову ж, скажімо так, що готуються не завдяки чомусь, а всупереч цьому, тому що в них є дуже велике бажання перемагати. У нас залишилось не так багато часу. У мене ще є таке питання. Останнім часом набирають обертів, скажімо так, змагання, які ініціюють і проводять волонтери, спортсмени, ці змішані, як це, єдиноборства.
і MMA Club, і, ну, ось такі. Чи підтримуєте ви таких людей у проведенні подібних змагань? Адже ж це теж популяризація області наших хлопців. Звичайно, ми їх підтримуємо у всіх їхніх починаннях. І незважаючи на те, що у нас дуже мало коштів на розвиток неолімпійських видів спорту, ми завжди їм стараємося допомогти. Ми видовищні. Видовищно, красиво. І якраз чому ці види спорту так активно дуже розвиваються? Тому що люди зацікавлені в цих видах, вони самі, вони не чекають якоїсь допомоги від когось, вони самі шукають вихід, як себе розвивати і як приймати участь у змаганнях. І завдяки цьому саме неолімпійські види, вони прогресують. Ну, я завжди казав і ще раз кажу, що якщо поставити на важіль олімпійські і неолімпійські види спорту, дати їм однакові умови, то неолімпійські види будуть швидше і краще розвиватися, ніж олімпійські, тому що вони вже привикли виживати, вони вже знають, як це зробити, де знайти кошти, і як провести захід, ну, не дивлячись на те, що їх не підтримують, чи немає коштів для цього. А олімпійські, вони вже привикли, от ви нам повинні дати, ви нам зобов'язані це зробити, і якщо ви цього не зробите, то ми нічого не будемо організовувати. Тому саме завдяки цьому, що люди самовиживають, вони сьогодні і так активно розвиваються. Ну що ж, будемо сподіватися, що цей рік стане вдалим для миколаївських спортсменів, принесе нам багато нагород. Я дякую за те, що завітали до студії, дякую за відповіді, на все добре. Всього найкращого.